Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Прошу. Мы здесь подходим и смотрим. Да, вот более это да, оно как-то все новое. Да, это получается общежитие. Это Буковская, это вот здесь сразу. Направо, да? По кожній галузі, по кожній сфері ми повинні мати Народний депутат України Олександр Сергійович Бакумов, депутат від одномандатного виборчого округу номер 173. Політична партія «Слуга народу» сьогодні гість нашого великого інтерв'ю. І я щиро радий, що ви врешті дісталися до нас. Так сталося, що, власне, я ваш виборець, хоча я не голосував, скажу чесно, але я проживаю в тому самому окрузі. Хотів би про це трохи згодом теж з вами поговорити. Але ви сказали, що вас запросили. Так. Тобто був пошук, це не була ваша ініціатива, знайшли вас, а не ви знайшли, так? Дивіться, я теж шукав, так? Але були певні люди, які мали відношення до вже сформованого штабу, штабу, який займався виборами президента України, потім виборами народних депутатів позачерговими виборами. І мені сказали, якщо в тебе є бажання, ти дійсно можеш взяти участь у відборі, можливо, ти потім станеш кандидатом у народні депутати. Я для себе категорично прийняв рішення, що так, і відповідно взяв участь у цьому відборі. Як зрозуміти, що це саме та партія з ідеологічної точки зору, до якої просто не стидно приєднатися, так? Бо є табори, просто до яких ніяким чином, так? Бо це переконання, що там ні до крайніх лівих, ні до крайніх правих, а от з цими я піду. Оце цікавий момент. Я думаю, що всі і члени партії, і прихильники погодяться з цією тезою, що ідеологія партії «Слуга народу», вона на початку виборчої кампанії ще не була сформована. І досі, дотепер, ця ідеологія ще формується і певним чином перебуває в умовах трансформації навіть. А тому, коли приймалося рішення, яка буде політична сила чи політична партія, я керувався тим, що знаючи, що люди, які підуть сьогодні кандидатами у народні депутати саме від цієї політичної сили, вони дуже щиро будуть хотіти змін. Змін, кардинальних змін, щоб країна перетворилася на потужну і таку якісну державу, да, якісну для життя наших громадян. І саме тому, розуміючи, що там не будуть старих політиків, які, в принципі, вже побували у всіх політичних партіях, у всіх політичних проєктах, саме ця можливість змінити в колі людей, які ніколи не були в політиці, дала мені бажання стати кандидатом. А чому таке несприйняття тих політиків, які були вже в політиці? Я не можу сказати, що це є несприйняттям. Вони сприймаються. Але ж все ж таки ми бачимо, що на протязі 10-річ Україна, на превеликий жаль, не може досягти бажаних цілей розвитку в жодних із напрямків діяльності, да? Ні в соціальній, ні в культурній, ні в освітній. Ми перебуваємо в постійній фазі певних реформ, однак ці реформи або не завершуються, або вони не приносять бажаного результату. І тому всі політики, яких ми відносимо до старих, я вважаю, що вони не створили передумови для того, щоб країна розвивалася, і не досягли певних результатів, які вони декларували під час кожної передвиборчої кампанії. Неважливо, в якій політичній партії в той чи інший момент вони перебували. Ви казали про те, що ви хотіли змін. Змін радикальних, змін кардинальних, змін, які виведуть нашу країну на принципово новий рівень розвитку, наскільки я розумію, щоб вона була міцна, потужна. Я за це, в принципі, теж голосував, хоча голосував за іншу партію. Який сенс ви вкладаєте в ці поняття? Власне, це ж дуже загальні терміни. Сильна в якому сенсі? Військова міць, економічна і так. Де наше місце? Які наші цілі? Яка наша надмета, якщо така існує в країні? Тобто, куди ми рухаємося, на вашу думку? Куди має рухатися Україна? Дивіться, по кожній галузі, по кожній сфері ми повинні мати дієву реформу. План дій, алгоритм, по яких ми йдемо і до чого ми прагнемо. На сьогоднішній день я вважаю, що є дуже суттєві і це потужні кроки, які зробила влада, щоб назвати, що це дійсно є реформа. І ми кажемо, якщо ми кажемо про роботу парламенту, я вважаю, що це фундаментальні і базові кроки, які
очистили український парламент, зробили його більш прозорим. І в наступному скликанні він буде найбільш якісний. Що, про що я маю зараз говорю? Зокрема, це відміна мажоритарної системи, коли буде пропорційна система виборів на всій території держави. Це криміналізація кнопкодавства. Ми знаємо, що на сьогоднішній день, якщо народний депутат не проголосував, вірніше, проголосував не за себе, не особисто проголосував, тому це буде кримінальна відповідальність. З точки зору теорії кримінального права, чи є це злочином, чи це є суспільно небезпечним таким діянням, що це повинно підпадати під злочин, це сумнів. Однак ми пішли на це напівполітичне рішення саме для того, щоб гарантувати, щоб народний депутат відносився до своїх повноважень серйозно і щоб він ніс ту відповідальність, яку він має нести, відповідно, як народний обранець. Тому ми на сьогоднішній день що бачимо? Що у нас народні депутати голосують особисто. У нас в залі Верховної Ради присутня завжди більшість. Навіть 2/3 народних депутатів на всіх пленарних засіданнях бувають. І я вважаю, що це перемогою, коли народний депутат ходить на роботу. Більше того, народні депутати, теж це було рішення змін до закону України про регламент Верховної Ради стосовно того, що якщо народний депутат відвідує і голосує менше, ніж 70% від усіх рішень, він не отримує гроші на депутатську діяльність, відповідно, певні компенсації. Я вважаю, що це теж крок до очищення, коли народний депутат не приходить на роботу, то навіщо, відповідно, йому кошти на забезпечення цієї депутатської діяльності? І ось саме такі кроки, наприклад, в парламентській роботі, я вважаю, що це досить то зрушило парламент і зробило його більш якісним. Якщо ми кажемо про іншу сферу, наприклад, теж питання щодо землі, да, воно по-різному сприймається в нашому суспільстві. Більша частина десь не підтримує ці рішення, однак я впевнений, що народ просто не обізнаний в тому, що прийняла Верховна Рада. І тут питання в комунікації парламенту і народу. Однак я вважаю, що це рішення дійсно є історичним. Цю землю обробляли 30 років, і не зрозуміло, хто обробляв, яким чином і на підставі чого вони оброблялись. Вона була в оренді десятиріччями, 50 років. З неї ніхто не платив нормальних податків. Ми, парламент України, сказав, що стоп, ми повинні гарантувати право власності на сільськогосподарську землю і виключно для громадян України. Ні для кого іншого, а саме для громадян України. Більше того, ми передбачили, що землі державної і комунальної власності не підлягають приватизації. Ми їх навіть не чіпаємо. Ми кажемо, що той пул земель, який сформований на праві приватної власності по відповідним державним актам на землю, мають право реалізовувати щодо права власності від однієї особи до іншої. Це питання землі. Так можна іти по кожній галузі. Я вважаю, що є дуже багато моментів, які на сьогоднішній день потребують дійсно потужних і таких кардинальних реформ. Я думаю, що за цей неповний ще рік роботи Верховна Рада зробила багато, вона працювала і працювала дуже сильно. І оцей новий політичний сезон, він відкриє якусь нову сторінку, в якій Верховна Рада почне рухатись і по правоохоронній системі, по правоохоронній сфері, тому що дуже є велика проблематика, по реформі судоустрою. І саме ці всі кроки ми побачимо, я впевнений, ми побачимо їх результати. Саме от під завершення каденції ми будемо бачити певні позитивні зрушення, коли народ зрозуміє, що дійсно ці рішення були правильними і вони дали певний позитивний результат. Хотілося б мені, хотілося б знати, ось ці самі чіткі ваші позиції, ну, все ж таки, є певні червоні лінії для вас, так? А, так, фракції якось там між собою спілкуються, якісь доводи, там, якісь контраргументи приводяться. А, чи легко вас переконати? Чи є ті самі червоні лінії в питаннях, ну, я не знаю, ті самих володіння зброєю, землі, там будь-які принципові для вас питання, агресія Росії і так далі, через які ви не перейдете, через, навіть якщо буде консолідована позиція фракції проти, так? Однозначно, такі червоні лінії. Якщо ми кажемо про мене особисто то вас, в мене такі червоні лінії є. Це залежить, ті червоні лінії, від того, в якій сфері ми рухаємось і по яких питаннях, відповідно, виникають дискусія. Якщо ми кажемо про вогнепальну зброю, короткоствольну, для мене червона лінія є те, що ну не може на сьогоднішній день, це моє глибоке переконання, громадяни України мати короткоствольну вогнепальну зброю і користуватися, ну, скажімо так, володіти нею вільно, тобто пересуватись з вогнепальною зброєю постійно, бути в громадських певних місцях з вогнепальною зброєю, це створює великі ризики для суспільства в сфері безпеки і правопорядку. Тому, якщо навіть дискусійно ми прийдемо до того, що ми
надамо право громадянам України, право власності на короткоствольну вогнепальну зброю, гарантуємо, ми повинні паралельно цьому обмежити це право власності. Зокрема, якщо це зброя, вона повинна зберігатись вдома. І у випадку, коли є надзвичайні обставини або йде відповідне вчинення злочину, її можна буде застосувати в периметрі своєї власності, земельної ділянки чи будинку. Однак повною мірою свободи використовувати, ходити з нею по місту, по селах і селищах, я вважаю, що це створює додаткові ризики, аніж навпаки забезпечує безпеку конкретного громадянина. Я не дарма питаю вас, власне, про вашу принциповість, про позиції певні, про реперні точки такого світогляду. Так? Тому у мене, коли я читав вашу біографію, склалося таке враження, що ви достатньо довго себе взагалі шукали. Шукали себе в фаховому сенсі в цьому світі. У вас три вищі освіти, в правознавство, здається, економіка. І ІСТФАК. Ми з вами в цьому сенсі колеги, ІСТФАК Каразінського університету. Це моє хобі більше. Хобі, так? Це більше хобі. Це, от для, знаєте, для себе повністю для себе історія була. Але передусім я вважаю, що моє покликання – це юрист, це правознавець. І будучи незалежно де, в аспірантурі Національного юридичного університету Ярослава Мудрого, чи то доцентом на кафедрі, чи то адвокатом паралельно, і вже потім після доцента проректором, це був виключно юридичний фах, бажано з, скажімо так, нахилом на публічне право, тобто конституційне право, муніципальне право, і безпосередньо не виходячи за межі юриспруденції. Це вплив родини, вибір професії? Думаю, що так. Думаю, що так. Тому що все життя мої батьки присвятили також юриспруденції. І я вважаю, що це не було моєю помилкою, те, що я обрав саме шлях правознавства. Однак, якщо б мої батьки певним чином не повпливали частково на мене після чи на етапі завершення мною школи середнього загальноосвітнього навчального закладу, я б, можливо, зробив і інший вибір. Що там такого було цікавого, щоб просто молоду людину отак от просто зачарувало це? Дивіться, ну от навіть назва Харківський національний університет внутрішніх справ, в якому я пропрацював проректором, це не означає, що це суто поліцейська установа повністю, яка нічого, окрім забезпечення правоохоронної діяльності, скажімо так, і навчання потрібних кадрів для системи Міністерства внутрішніх справ, не робить. В зв'язку з тим, що це вищий навчальний заклад, він виконує роботу, пов'язану не тільки з освітою, а також і з наукою, також з міжнародними зв'язками. І коли я туди входив, я розумів, що цей колектив, він є доволі потужний саме в науковому напрямку, пов'язаним з юриспруденцією. Ми кажемо про адміністративне право, про трудове право, про цивільне право, про теорію держави і права, історію і політику правих учень, де Харківський національний університет внутрішніх справ сформував дуже потужні школи, які є знаними на території України. Щодо, скажімо так, щодо них не виникає сумніву в їх компетенції. Представники цих кафедр запрошуються на опанування дисертації, є науковими керівниками людей, які, відповідно, стоять на перших ланках в київських школах, в одеських школах. Дуже багато вихідців з цього університету є керівниками наукових підрозділів національних університетів в місті Києві, у тому числі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І таким чином мені було цікаво не тільки подивитись, але й трошки трансформувати роботу саме наукової діяльності, міжнародної діяльності в університеті внутрішніх справ. Ну, знов таки, я не був людиною в погонах. В мене я не поліцейський, так, і я не був державним службовцем. Я працював за контрактом, цивільний найм, так називаємо. Тобто я навіть міг, я зупинив, але я міг не призупиняти свою адвокатську діяльність, тому що в мене немає конфлікту паралельно цих видів діяльності. Тому мені було цікаво, і я вважаю, що, в принципі, за той невеличкий проміжок часу нам разом із моїми колегами по університету вдалося зробити таких 2-3 потужних кроки, які все ж таки вивели Харківський національний університет внутрішніх справ на більш вищі позиції, аніж ті, які були попередньо в нього. Зокрема, індексація в Scopus, індексація в Web of Science, і ми підняли рейтинг університету на десятки позицій в загальному рейтингу по Україні.
четверта, здається, хвиля мобілізації. Ви в цей час працювали в університеті, але не в юридичній. В юридичній академії я працював доцентом кафедри за сумісництвом. Як відповідно сталося, практикував. Що ви пішли? Взагалі-то, ну я розумію, так, що це громадянський обов'язок і так далі, але ж ми всі розуміємо, що для людини в вашого статусу, ну, можливо було, напевно, знайти якусь можливість лишитися тут або взагалі не піти і так далі. Як сталося, що ви опинилися там? Ну, відверто кажучи, я завжди займав патріотичну позицію, я патріот своєї держави, я люблю свою країну, і в той вік це було більш, так знаєте, з юнацьким максималізмом відношення до цієї ситуації, особливо, коли пішли бойові дії на Донбасі. І це сталося так, що юридичний університет Ярослава Мудрого було, на нашу кафедру зайшло 3 повістки, до речі, не тільки мені, це був Федір Веніславський, мій колега зараз по парламенту, народний депутат, член Комітету з питань нацбезпеки і оборони. І кому третьому вже не пам'ятаю, нашому колегу Літнянчин Любомир Іванович. От нас троє було на кафедрі конституційного права. І так вийшло, що ми так трошки поговорили і вирішили, що кожен з нас піде і виконає свій громадянський обов'язок. І ви потрапили в прикордонні війська, так? Так, відповідно до так називаємої військової рознарядки, нас було спрямовано до того підрозділу, який зробив замовлення. Угу. Я потрапив в лави Державної прикордонної служби за своєю спеціальністю, мій колега Веніславський теж до Державної прикордонної за своєю спеціальністю, третій колега до Збройних сил, до Військової служби правопорядку. Однак тут є питання також, чому саме прикордонна служба, так воно вийшло, і чому на ті посади, які були. То ми за наслідком свого навчання в юридичній академії, я як офіцер запасу теж мав свою військово-облікову спеціальність. Це юридичний профіль, і 850-300 код цієї спеціальності. І міг скористатися своїми вміннями, знаннями і навичками, зокрема, допомогти відповідним підрозділам під час виконання певних завдань, в тому числі в зоні проведення антитерористичної операції. І ми розуміємо, що тут мобілізуйся, не мобілізуйся, але танкіст ніколи не стане пілотом, пілот не стане там артилеристом. І тому я розумів, що я повинен виконувати саме те, що я можу зробити і чим я можу допомогти. Я хочу процитувати вас з вашого інтерв'ю минулорічного, здається. Насчет сил, терпения, воли и нервов, скажу так, находясь в зоне проведения АТО, я имел возможность испытать себя на прочность. Що, про що це ви? Що ну, це були непоодинокі випадки, коли я з колегами під час виконання, я не думаю, я був на оперативній посаді, пов'язаний з оперативно-розшуковою діяльністю лав Державної прикордонної служби, і коли нам доводилось виконувати ці завдання на лінії розмежування, поза лінією, тобто в сірій зоні, щодо наших військовослужбовців, так я м'яко скажу, які проходили службу в лавах Державної прикордонної служби. Були випадки, коли попадали під обстріл. Було страшно, але, слава Богу, всі залишились цілими, хто був поруч, хто виконував ці завдання. І, відповідно, я вважаю, що саме ті моменти, а їх було не один, коли ми потрапляли в такі ситуації, вони десь так нас на прочність перевіряли, які ми і як ми будемо діяти. З вашими колегами по службі ви підтримуєте досі якесь спілкування, так, бо це ветеранське все ж таки. Так. Ну, я не знаю, громке, гучне слово, ветеранське братерство. Відчуваєте себе там частинкою цього руху, цього братерства? 100% відчуваю. Я підтримую дуже тісні і навіть такі дружні відносини зі своїми колегами по Державній прикордонній службі України. Вони, переважна кількість з них досі несуть службу в Держприкордонслужбі, вони працюють за контрактом, є всі офіцерами. І я вважаю, що навіть під час несення служби я в такому віці 20+, знайшов для себе кілька близьких собі товаришів і навіть друзів. День прикордонника відзначаєте? В тому такому, в такому форматі ні, однак в будь-якому випадку ми вітаємо один одного і, відповідно, вважаю це святом. Нехай це буде не базове свято, так? Тому що все ж таки для того, щоб 100% бути прикордонником, треба приділити все ж таки десятиріччя хоча б служби в Державній прикордонній службі, але колишніх прикордонників не буває, тому якщо
довелося і від щирого серця це робилося, послужити в Держприкордонній службі, для мене це є шаною. Шановувати їхні традиції. Я розумію вашу позицію стосовно війни, стосовно агресії Росії на Донбасі, в Криму, але якщо відійти трохи ще назад і подивитись на вас під час Майдану, як ви відносилися до подій на Майдані, в якому таборі знаходилися, що робили? Дивіться, я не знаходився в жодному таборі активно. Сказати, я був на Майдані, однак занадто великих активностей не брав і участі в цьому не приймав. Однак я допомагав людям, які постраждали. І я вважаю, що будь-яка агресія публічної влади, будь-якої влади, в будь-яких країнах щодо свого народу, коли народ має протилежну думку і виходить сказати «ні, так не буде», вона не може бути придушена силою. Не може. Це може відбуватися виключно діалогом між суспільством і владою. І коли влада пішла трошки далі, я вважаю, це було фатальною помилкою. Фатальною помилкою, яка призвела от до цього ланцюга подій, які в певний момент вже неможливо було відкатати назад. І це було нормальним проявом громадської такої позиції цієї держави. Де ви більшою мірою живете? В Харкові чи в Києві? Ви харків'янин чи вже киянин? Я вважаю себе харків'янином, навіть якщо я менше перебуваю в місті Харкові, я вважаю себе харків'янином, я люблю дуже місто Харків. Це дійсно комфортне місто, тут живе моя родина, тут живуть мої друзі, і мені тут комфортно почувається. Однак, дійсно, я дуже великий проміжок часу провожу в Києві, тому що місце роботи народного депутата України є Верховна Рада України. Передусім, це пленарні тижні, це робота в комітетах. І я вважаю, якщо в цілому оцінювати, де я більш проводжу, це все ж таки, мабуть, місто Київ. Але статус депутата харків'янина – це достатньо серйозні підстави для того, щоб брати участь у місцевому політичному житті. І я, звісно ж, кажу про місцеві вибори. Я навіть не буду згадувати про те, що вас там зими, ще, здається, називали там потенційним кандидатом на пост харківського міського голови. Але чи таке життя взагалі для вас є цікавим, чи ви приймаєте в ньому таке досить активну участь? Я не приймаю активної участі в процесах місцевого політикуму, однозначно. Якщо я беру участь в якихось місцевих таких організаційних компаніях, їх назву, вони всі пов'язані із виконанням мною представницьких функцій, відповідно, як народного депутата, обраного по мажоритарному округу. І це пов'язане з тим, що мій виборець, громадяни України, які проживають в місті Харкові, звертаються до мене з різними питаннями. І 90% цих всіх питань, вони стосуються питань місцевого значення, саме місцевого значення. І у зв'язку з тим, що вони є такими, я вимушений звертатися десь до місцевої влади, комунікувати з ними, робити своє, пояснювати і, відповідно, обґрунтовувати своє бачення тих чи інших процесів, тому що вони впливають на життя, відповідно, моїх виборців, і таким чином доводити їх позицію місцевій еліті. Я дуже так нормально комунікую з головою Харківської обласної державної адміністрації Олексієм Кучером, з заступниками, відповідно, по напрямках. Час від часу доводиться спілкуватися з харківським міським головою. І знов-таки ця комунікація, вона передусім має більш офіційний характер, тому що я вимушений проводити таку комунікацію в зв'язку з тим, що маю представницький мандат. Напевно, ви, звісно, що ви бачили це фото, так, встреча з трьома Олександрами, це фото, яке виклав пан Дубінський, здається, в зустріч в кабінеті Олексія Кучера, і там був такий підпис, що зараз секунду, обсуждаємо свержение Кернеса чи щось таке, так? Обсуждали перспективи свержения Кернеса. Це жарт, чи ви насправді щось? Що то було? Я 100% впевнений, знаючи Олександра Дубінського, свого колегу, і, в принципі, постійно спілкуючись з ним, що це був жарт, аби для того, щоб все ж таки продискутувати з приводу цього питання. Це була робоча поїздка Дубінського до Харкова. В
цей час тут був Олександр Куніцький, я, і ми домовились про те, що ми зайдемо до голови Харківської обласної державної адміністрації, поспілкуємось, подивимось, як починає працювати відповідно місцевий штаб перед місцевими виборами, що є в нього, які, на що ми розраховуємо. І тому це би відбувалася така робоча зустріч. Угу. Однак вона жодним чином не була спрямована на те, що написав пан Дубінський в своєму коментарі. Я вважаю, що це такий невеликий жарт. Однак ми проговорювали перспективи перемоги Кернеса або потенційно іншого кандидата на посаду Харківського міського голови. Це дійсно було. Ну, сказати, що ми план свірження, ми його не проговорили. Папери розкладені, я ж не знаю, може там і якісь і переробляли. Бо підпис є. Взагалі, як спілкування у вас йде з тими членами фракції, ну, із Дубінським, зокрема, яких значна кількість, в тому числі журналістів, називають людьми одіозними. Ну, пам'ятаєте фразу про тупой собачий рот і так далі. Тобто і таких скандалів у фракції вже достатня кількість є. Вам там як? Комфортно серед таких людей? Я не можу, ну, не можна так казати, комфортно мені серед них або некомфортно. Я вважаю, що кожен з нас має право на повагу, оскільки кожен з нас обраний громадянами України. І подобається мені Куніцький, Дубінський, Шевченко чи Мезенцева, це недоречно. Я намагаюсь підтримувати здоровий, нормальний діалог зі своїми колегами для того, щоб зреалізувати себе максимально в парламенті як представника від 173-го виборчого округу. Я вважаю, що можна по-різному відноситись до певних слів різних моїх колег, однак я зі свого боку роблю все, щоб із повагою до них ставитись і отримувати від цього певний результат. Я вважаю, що це виходить на сьогоднішній день. І вважаю, що все ж таки Олександр Дубінський – це підготовлений політик, різкий, десь кардинальний, із такими гучними заявами, десь неакадемічною мовою. Однак вважаю, що він є підготовленим і підготовленою фаховою людиною. Він розуміється на дуже багатьох процесах, які, на превеликий жаль, досі відбуваються в певних інституціях державної це влади. Це політикою ви називаєте? Все ж таки, мені здається, це трохи інший фах. Він троль, він супертроль. Так? Ну, дивіться, я думаю, що на сьогоднішній день політика, навіть оцей тролінг, да, як, можливо, новий інструмент, але це все ж таки на сьогоднішній день є в українській політиці складовою. Якщо ми подивимось на всіх, то ми можемо сказати, що той чи інший політик використовує на сьогоднішній день десь тролінг, десь жарти, десь ще щось. Однак це складова цієї політики. Хтось на цьому більше акцентує увагу, чи взагалі проводить себе і видає себе через тролінг, а хтось це робить відносно менше, там, 3% від загальної своєї діяльності. Однак я вважаю це складовою частиною. У вас відбуваються на цю тему якісь дискусії етичного характеру всередині фракції? Знов таки згадаємо там про ту ж саму корабельну сосну, там, ну і так далі. Всі знають про ці історії, які, звісно, що вони веселі для народу, але, напевно, що не дуже насправді для правлячої партії. Відбуваються іноді дискусії. Коли є факт, який викликав суспільний резонанс, були випадки, коли фракція збиралась, однак не тільки по цьому питанню, але коли фракція збирається на вирішення цілої низки питань, ми окремо обговорювали питання щодо тієї чи іншої ситуації і казали, скажімо так, що загалом казали, що це неприпустимо, це потрібно виправляти і таким чином не діяти. Дійсно, такі дискусії були. Коли ви збиралися йти в народні депутати, ви ж, звісно, і навіть про це казали, акцентували увагу на те, що будете робити насамперед у сфері правоохорони. І хотілося б почути вашу оцінку реформи національної поліції в Україні, реформи патрульної поліції і так далі. Тобто те, що починалося, і те, що 5 років вважалося ледь не єдиною успішною реформою, так? Зараз як ваші відчуття, яка ваша оцінка після того, що відбувається останнім часом? Я в цілому думаю, що реформа національної поліції, вона має бути продовженою, і вона має все ж таки зробити другий подих різкий для того, щоб провести реформу інших підрозділів. Щодо реформи патрульної поліції, частково ця реформа відбулася. Ми побачили, що поліцейські можуть по-іншому нести службу, що вони є іншими, ментально іншими, вони добросовісно готові нести таку відповідальність і виконувати свої обов'язки. Однак ми бачимо поруч із цим
певну непідготовленість десь, часткову непідготовленість цих кадрів, які ми набрали в 2015 році. Чим це зумовлено? Зумовлено тим, що доволі таки невеликий проміжок часу виділяється на підготовку поліцейських. Якщо раніше ми мали більш потужну підготовку, і переважна кількість кадрів приходила з вищих навчальних закладів, коли курсант вже відучився 4 роки, він є дійсно підготовленим, готовим кадром, то тут ми потрапили в ситуацію, коли є обмежений проміжок часу і не можуть курси чи спеціальна первинна підготовка надати державі якісно підготовленого фахівця для того, щоб він ніс службу, тим паче в умовах небезпеки, коли, можливо, потенційно може використати бути вогнепальна зброя, спецзасіб і так далі. Тому на сьогоднішній день частково реформа відбулась, однак негайно, я все ж таки вважаю, потребує реформування. Регулярні наші підрозділи по райвідділках, воно потрохи йде, ми рухаємося. Рухаємося по поліцейській громаді, поліцейський офіцер громади. Так. Це теж дуже важливий напрямок. І я вважаю, що коли громада буде мати вплив на свого офіцера, який старшим, ну, мовимо їх шерифами, так назвемо, коли є поліцейський, який відповідальний за певну ділянку, коли в нього є автомобіль, зброя, технічні засоби для того, щоб реагувати, я думаю, що це правильний крок. Однак в цілому реформа поліції має ще тривати. І сказати, що вона завершена і є точно тільки позитивні моменти, немає. І знов-таки, ви поставили питання по правоохоронній системі. І ми не повинні саме акцентувати увагу тільки на поліції. У нас безліч питань виникають в організації роботи органів прокуратури України. Питання діяльності Державного бюро розслідувань. Питання діяльності Національного антикорупційного бюро. Як Служби безпеки, яка теж має певні правоохоронні функції і має слідство своє. І у зв'язку з цим ми маємо бачити реформування всієї правоохоронної системи. Я для себе його бачу. Якщо покласти руку на серце, і зважаючи на стан нинішньої правоохоронної системи і, напевно, на найближчі перспективи, ви б хотіли, щоб ваші діти продовжили традиції поліцейської династії, служив в правоохоронних органах або взагалі в правоохоронній системі? От зараз. Дуже важко відповісти. Знаєте чому? Тому що я не продовжую цю династію. Я ніколи не був поліцейським. Якщо мій батько був покійний, то я не був ніколи поліцейським. І сказати, що я рекомендувати або не рекомендувати служити там, де я не був, ну, мабуть, мені я буду необ'єктивний для того, щоб радити. Але я був би не проти, якщо б мої діти, вони б продовжили, скажімо так, свою діяльність в галузі юриспруденції. І бажано, щоб ця галузь юриспруденції стосувалась приватного сектору. Це адвокат, це нотаріус, можливо, це велика юридична компанія, потім вже за певним. А ким вони зараз хочуть бути? Я ще не знаю, ким вони хочуть бути, поки ми хочемо бути пілотом літака, якщо ми кажемо про Ярослава, йому 5 років. Ну, Кароліна, вона зовсім маленька, їй 2 рочки, от зараз буде скоро 3, то я з нею ще не можу до цього питання дійти. Хоча ми вже так розмовляємо на зацікавлені теми. Пілотом літака – це круто. А взагалі часто спілкуєтесь зараз з дітьми, зважаючи на те, що у вас постійне навантаження, і ви в Києві більше мірою? Так, на превеликий жаль, на сьогоднішній день дуже комунікація, вона стала меншою, ніж була раніше. Однак, коли я знаходжусь в Харкові, я постійно намагаюся максимально приділяти увагу своїм дітям, десь сходити в парк, погуляти, покататись на атракціонах, сходити на якусь виставу. Зараз, на превеликий жаль, з цим карантином є доволі великі обмеження, ми не можемо на якісь великі масові заходи цікаві сходити. Однак, я не знаю, я дуже скучаю завжди за своїми дітьми, намагаюся підтримувати контакт через відповідні меседжери, спілкуватись за камерами, так, через камери за допомогою їх. Однак не вистачає цієї комунікації з дітьми, особливо, коли вони маленькі, коли ти бачиш, що проходить тиждень або 10 днів, і ти приїжджаєш, а дитина вже трошки виросла, вона стала вже зовсім іншою, вона вже по-іншому розмовляє, вона інші слова використовує, в неї десь інші жести, щось нове, і ти розумієш, що ти десь втрачаєш час, тому що ти не поруч з ними в моменти, коли вони все ж таки кожен день щось
нове роблять позитивне і зростають як особистість. Ну, це найстрашніший жаль для батьків, звісно, коли ти маєш робити свою роботу, вона відбирає багато часу, а ти не можеш спілкуватися, і це те, про що потім дуже шкодуєш, але ну, я сподіваюся, у вас все буде добре, і ви будете знаходити час для своїх діточок, а вони будуть спілкуватися з вами. А от цікаво, взагалі ваш малий, він зрозумів так, що ну, ви тепер, вау, там, народний депутат. Починає так, розуміти. Так. Починає трошки розуміти. Він просто, ну, коли я приїжджаю, він мене іноді називає депутат, як ага. справи, депутат, як справи. Я говорю, де ти це слово взяв? Чому я депутат? Я папа, або батько. Він каже, ну, всі вихователі там кажуть, що ти депутат в Верховній Раді працюєш. Я говорю, ну, зрозуміло. Ну, вже починає розуміти. Ну, я намагаюся максимально йому сказати так, щоб він не використовував зайвий раз ці слова, що це недоречно, це нічого соціально не означає, депутат є чи не депутат. А через нього не передають запити депутатські? Ні, не передають. Але коли я заходжу, певним часом можуть запитати декілька питань вихователі, директор, завідувачка садочка, ми можемо поспілкуватись, я завжди вислухаю їх, вони мені розкажуть, які особливості в певних напрямках, ну, зокрема, щодо діяльності дошкільних навчальних закладів, особливості функціонування їх. І я завжди десь там намагаюся, якщо виникають питання, скомунікувати їх з Комітетом з питань освіти, науки та інновацій. У мене там багато колег, з якими я спілкуюся, ми знаходимо такі інструменти, за допомогою яких вони десь можуть свої питання вирішити. А мені, чесно кажучи, здавалося, що кампанія «Слуги народу» вона була такою типовою. Тобто, були типові моменти, на яких би політична партія хотіла наголосити, щоб ми взяли за основу, аби ми в різні сторони не побігли, так, по програмних цілях. І це було, я на моє глибоке переконання, правильним. Однак, з-поміж певного пулу таких сфер я обрав для себе ті, які б мене більше за все цікавили. Ну, от я, власне, про те, що стосується нашого округу, наших районів, візьму під особистий контроль ремонт доріг, комплексний благоустрій прибудинкових територій, знесення аварійних дерев, освітлення вулиць в межах округу. Да, ну... Цікаво. Дуже. Я, до речі, коли це вкладав в зміст своєї передвиборної програми і закладав це відповідне положення, я думав, а як я це зроблю? Будучи депутатом Верховної Ради, це не моя сфера діяльності, однак я мушу це задекларувати. Чому? Тому що навіть на сьогоднішній день 90% всіх запитань, проблем виборчого округу жителів – це питання благоустрою території, домів, будинків і так далі. Я розумію, що ця тема є надзвичайно важливою для виборця, і це треба говорити, що вона і досі є надзвичайно важливою. Я готовий брати на контроль. А що таке контроль? Для себе я розумію, контроль – це моє право зробити депутатське звернення і депутатський запит. Подивитись, як прокомунікували і відповіли мені органи місцевого самоврядування. Чи будуть вони вживати певних заходів, чи ні? Якщо не будуть вживати певних заходів, чому вони не будуть вживати? Можливо, в них немає коштів. А куди вони ці кошти направили? Чому саме не на ремонт цього будинку або прибудинкової території? І я намагаюся це зробити. Я вам хочу сказати, що на ім'я Харківського міського голови і виконкому від мого імені ще не за повний рік було направлено сотні депутатських звернень. В мене чи не найбільша кількість депутатських запитів, які було оголошено в Верховній Раді. Звернень, я думаю, що можливо побитий рекорд, тому що кожне звернення жителя округу, воно, на нього є реакція. Я звертаюсь. Зрозуміло, що кожне питання прямо під контроль взяти не можна, тому що обсяг великий. Але там, де є кричущі випадки, я намагаюсь і офіційно комунікувати поштою, і десь неофіційно подзвонити і запитати, будь ласка, прореагуйте. Це питання є надважливим, тому що люди страждають, вони відчувають дискомфорт потужний, і ми маємо, не Бакумов щось має зробити, як народний депутат, да, і повісити собі нагороду. А тут влада будь-яка має на це прореагувати. І у нас є дуже багато, до речі, позитивних моментів, де ми проявили таку комунікацію здорову і отримали результат. Зокрема, і по будинках, і по під'їздах, і по прибудинкових територіях. Не скрізь, не загалом, але такі випадки є. Ще одне питання, власне, з округу, це теж з вашої програми, боротимося за впорядкування стихійних ринків на території округу, здійснюватиме контроль за якістю продуктів харчування. Знов-таки, чесно кажучи, не знаю, як ви збиралися це здійснювати, контроль над якістю продуктів харчування, але щодо ринків, можу сказати, що сьогодні йшов на роботу, ну, десь 3-4, напевно, точки, точно до метро. Це до метро. А так, якщо погуляти, то, напевно, що більше.
Не працює. Не працює. Я з вами повністю погоджуюсь, і це питання, воно майже тотожне із перед попереднім питанням, яке ви мені задавали, стосовно моєї ролі законодавця і питань місцевого значення. Однак, враховуючи те, що коли ми почали комунікувати ще до передвиборної кампанії із жителями і розуміти, а в чому основні питання жителів округу, і вони казали також, що є стихійні ринки, які в дуже багатьох локаціях розташовані, вони не упорядковані, певним чином, як реалізовується продукція, не зрозуміло. Що це за продукція, теж не зрозуміло. І враховуючи саме цю обставину, я вирішив додати цей пункт в свою передвиборну кампанію. Ми кажемо, що, в принципі, непогано на сьогоднішній день місцева влада починає врегульовувати питання діяльності ринків саме на місцевому значенні. Вони трошки трансформуються в більш таку нормальну сучасну форму, відповідно, без, скажімо так, розставання якихось звичайних столиків, щоб на розпродаж, а все ж таки з локальними такими базовими точками, де є офіційне продаж товарів відповідних, які можна запропонувати людям. Однак я вимушений визнати про те, що ви кажете, що на сьогоднішній день велика кількість таких стихійних ринків існує, і ми з моїми помічниками постійно намагаємось десь фіксувати, якщо воно є, і відповідно робити звернення не тільки до органів місцевого самоврядування, але й до правоохоронців, які мають якісно на це реагувати. Зважаючи на те, що це в безпосередній близькості до установ правоохоронних органів, чесно кажучи, знов таки певні підозри у пересічних громадян виникають щодо причетності деяких службових осіб. А наостанок у нас, на жаль, час вже добігає свого кінця. Напевно, що ви знаєте, соціологічні заміри показують достатньо стрімке зниження рейтингів партії «Слуга народу». Тобто, в принципі, це було очікувано, тому що, напевно, то був такий своєрідний електоральний феномен, так, який ми бачили, і вперше в історії України такий результат партія отримала. Тому, напевно, що було це незворотнім процесом, але все ж таки ваше відношення до цього, наскільки вас це бентежить? Так? Тобто, очевидно, що ви втрачаєте, як політична сила, я не кажу ви особисто, бо у вас показники якраз ефективності діяльності депутатської дуже високі. Як політична сила втрачаєте довіру народу, вас це бентежить? Щиро кажучи, трошки бентежить, але не можу сказати, що я постійно про це думаю і вважаю, що ми наробили дуже багато помилок, через які ми втрачаємо рівень політичної довіри серед населення. Для мене ключовим фактором є те, наскільки якісно працює парламент і парламентська більшість. Вважаю, що ми непогано працюємо. Пленарні засідання йдуть постійно. Ми не зупинялись ніколи. Ми тільки додавали до плану своєї роботи або позачергові засідання, або навіть от нещодавно була позачергова сесія. В рамках цього процесу, як законотворці, народні депутати від більшості, вони постійно перебувають в процесі роботи. Вносяться законопроекти, ухвалюються, і питання, як суспільство реагує на ті законопроекти, які було ухвалено Верховною Радою, ну, це вже інше питання. Однак я вважаю, що жодного законопроекту, який би було спрямовано проти суспільства чи не в інтересах суспільства в цілому, Верховна Рада України 9 скликання не ухвалювала. Ми могли і припускались помилок. Такі помилки є. Більше, такі помилки мають не тільки філософський характер щодо прийняття чи неприйняття законопроекту. Є помилки технічного характеру, коли іноді в такому в поспішці цій, в спішці, да, як турборежим. Ми припускались навіть технічних помилок, коли норми деякі не узгоджувались між собою. І таке було. Однак я вважаю, що Верховна Рада все ж таки працює і працює доволі ефективно. Ми виконуємо покладені на нас функції і намагаємося максимально їх скоординувати з думкою і позиціями наших виборців. І це найголовніше, що може бути. Були питання щодо діяльності уряду попереднього генерального прокурора, який певним чином не реагував на виклики правоохоронної системи, скажімо так, на які б він мав відреагувати. Ми припустились кадрових помилок, і ми їх припустили. Головне – визнавати і змінювати. Ми не можемо набрати пул кадровий ані в уряд, ані в інші структури, який би гарантував нам 100% виконання і доброчесне виконання ними своїх функцій та повноважень. Такого не будуть. Будуть завжди десь пробіли, і це нормально. Головне їх визнавати і змінювати.
Я вважаю, що на сьогоднішній день більш-менш нормально сформований уряд, який все ж таки справляється першочергово з тими викликами. На рівні і з рахуванням пандемії, яка є, масовості обмежувальних заходів, ми зупинили з березня місяця фактично пів економіки. Пів економіки стало тимчасово. Уряд не припинив жодні державні виплати. Всі отримували пенсії, всі отримували заробітні плати. Незалежно від того, ходила людина на роботу чи не ходила. І це при тому, що державний бюджет колосально втрачав. В тому числі і місцеві бюджети втрачали. Втрачає і досі. І досі втрачає. І наш обов'язок тут виконати всі обов'язки від держави, які вона на себе взяла. Кількість грошей на єдиному державному рахунку на липень місяць була не нижчою, аніж минулоріч, хоча зарплати всі виросли. Більше того, за рахунок дивідендів НАК «Нафтогаз» нам вдалося дуже потужно підняти рівень грошей на єдиному казначейському рахунку, яке гарантувало нам виконання державою абсолютно всіх соціальних виплат і виплат, відповідно, за трудову діяльність як державному апарату, так і відповідним підприємствам. Тому я вважаю, що і це на фоні того, що уряди європейських країн час від часу йдуть у відставку. По всіх країнах європейського континенту. Ну, у нас теж, в принципі, і тут у нас був ченч, але у нас цей ченч відбувся ще до запровадження режиму карантинних заходів, коли почалась відповідна пандемія. Країни Західної Європи і Європейського Союзу стоять в черзі, і навіть первинно нас в черзі до відповідного валютного фонду міжнародного, щоб запозичити гроші, аби влити в свою економіку і, відповідно, зробити свою фінансову спроможність більш ефективною. Україна теж тут не виключення, однак, знов-таки, ми не єдині. І це ситуація, як ми реагуємо на ці виклики і як ми виходимо з цієї ситуації, я вважаю, що вона є прийнятною. Держава справляється з цими викликами на сьогоднішній день. Хотілося б наостанок запитати, якщо можна... Ну, достатньо просто. Це ваш політичний дебют одразу достатньо високий. У вас така взагалі вертикальна фактично кар'єра, так, за дуже короткий час, дуже високих посад. Народний депутат України. А що далі? Вам сподобалося? Очевидно, що вам подобається те, чим ви займаєтесь зараз. Так? Що далі? Де себе в політиці ви бачите? Я вважаю, що на сьогоднішній день я ще маю отримати політичний досвід у парламенті. Він доволі цікавий. Це законотворча робота, якою я захоплююсь. Мені це подобається. Вчитуватись в законопроекти, в порівняльні таблиці, в обґрунтування, вносити правки, розуміти зміст законопроекту, розуміти, де є ризики, де є зловживання, можливо, де є інструменти, за допомогою яких ми покращимо нормативно-правове регулювання. Це мені дуже подобається. Я вважаю, що за рік не можу здобути повною мірою цього парламентського досвіду, аби називатись таким якісно підготовленим повністю парламентарем. Тому не відмовлюсь, якщо трошки послужу українському суспільству і народу у Верховній Раді України. Якщо ми кажемо про якусь довготривалу перспективу, I have a dream, тоді можемо сказати, що, напевно, я б спробував реалізуватись у виконавчій гілці влади. Тому що все ж таки Верховна Рада, процес законотворення, чи навіть виконуючи контрольну, представницьку функцію, це все одно робота із виборцем і папером. Послухати і вислухати виборця, зреалізувати це в процесі законотворення, чи надіслати запит, отримати звернення, прокомунікувати, виступити публічно, заявити про це, привернути увагу, заявити до правоохоронних органів. Процес, він... поверховий і не завжди вдається, і не завжди ти можеш за допомогою своїх інструментів народного обранця вникнути в певний процес повністю і відреагувати, врегулювати його. Тому що це може тільки особа, у якої є відповідна структура підпорядкованих органів в тій чи іншій сфері, аби реалізувати те, що ти бачиш, те, що ти хочеш зреалізувати. Тому саме, якщо ми кажемо про перспективу, можливо, виконавчий орган влади, пов'язаний десь або з правоохоронною системою, або з освітою науки, мені було б цікаво дослідити його роботу і свої знання і навички використати в цих сферах. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час для того, щоб прийти сьогодні до нас. Це було велике інтерв'ю з Олександром Бакумовим, народним депутатом України, партія «Слуга народу», депутат від одномандатного виборчого округу номер 173, місто Харків. На цьому все. Щасти вам. Дуже вам ще дякую. Дякую вам. До побачення.